Троє чоловіків загинуло внаслідок удару блискавки у селі Беньківці на Івано-Франківщині. Ще двох жінок з травмами госпіталізували, повідомляє прес-служба Нацполіції в Івано-Франківській області. Що стало причиною цієї трагедії, а також як поводитися під час грози з блискавкою, говоритимемо далі. І студії речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Ірина Крупа. Вітаю вас. Доброго дня. На Івано-Франківщині блискавка влучила у зупинку, де перебувало п'ятеро людей, повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. На місці загинуло троє чоловіків, які з Львівської області приїхали до родичів. Докладніше – у сюжеті наших колег з Івано-Франківська. Трагедія сталася ось тут, на зупинці майже в центрі села. Блискавка влучила в акацію, що росте поруч із зупинкою. Сьогодні тут стоять свічки, а сліди крові присипали піском. На зупинці розкидані овочі та фрукти. Василь Ярмішин їхав тим же рейсовим автобусом Львів-Долиняни, що й загиблі. Каже, що вийшов з автобуса останній і не встиг перебігти з усіма через дорогу, щоб сховатись під зупинкою від дощу. То це не злива була. З автобуса вийшли, і люди одразу потікали на зупинку, бо такий дощ лив, як ну. Я не спів на зупинку, я ще коло автобусу був. Автобус рушив, а тоді вдарило блискавка. Телефону ніхто не говорив. Їхала машина якась легкова, біла, я навіть номерів не пам'ятаю. І вони викликали. Ну то дуже близько гриміло тому. Та й все. Зразу викликали десь через 8-10 хвилин, і скоро була і міліція. Але вже нічого не помогло їм. Любов Лиса живе неподалік зупинки. Жінка прибігла хвилин через 15 після удару блискавки. Швидка вже була на місці трагедії. Каже, серед тих, хто хотів сховатися на зупинці, було подружжя. Чоловік загинув, а жінку забрала мати. Блискавка влучила в дерево, і вони якраз попали під цю хвилю, і дівчатка ще не встигли зайти, отут були, а вони всі лежали там, всі троє. Один так, другий, а два туди, до стіни. Дружина одного з них залишилася, іншу забрали, а мужчини всі лежали, два були повністю чорні, обпечені, один трошки менше. Швидка приїхала за 10 хвилин, швиденько, констатували смерть і все тоді чекали вже експерта. І на тому все, ну експерт приїхав досить пізно, але дочекалися, ну забрали їх, не знаю, але люди дуже добрі, тяжко. Не на камеру жителька села Марія розповідає, що вона разом з жінкою одного з загиблих чоловіків до приїзду швидкої робили непрямий масаж серця. Лікарі реанімобіля, що приїхав за викликом, також намагалися реанімувати чоловіків. Каже, футболки на загиблих були сплавлені, як наче хтось підпалив сірниками. Поспілкуватися з бригадою швидкої, яка вчора була на виклику, нам не вдалося. А лікар-анестезіолог Петро Морозіцький з відділення реанімації, в якому перебувала одна з постраждалих жінок, розповів про її стан. Вчора десь приблизно 19:30 до нас поступила одна потерпіла в середнього стану важкості. На місці пригоди вона втратила свідомість, але швидка її доставила до нас вже в стані середньої важкості. На даний момент вона виписана від нас з лікарні додому в місто Львів по місцю проживання під спостереження сімейного лікаря. Не було паралізовано нічого, значить, ну просто було наступив різкий спазм м'язів, і тому вона ніби так здавалося, що паралізована, але все нормально. Всі загиблі приїжджали до села на вихідні, бо працювали у Львові. За фактом смерті відкрито кримінальне провадження. За попередньою кваліфікацією, згідно статті 115 Кримінального кодексу України, умисно вбивство. Отже, ми побачили, що трапилося на Івано-Франківщині внаслідок удару блискавки. Чи траплялися трагедії на Тернопільщині через саме таку причину? Дякувати Богу, в цьому році ми не маємо таких випадків, щоб люди гинули внаслідок удару блискавки. Та й пожеж серйозних блискавка не завдавала. З початку року на Тернопільщині виникло 1306 пожеж, і лише дві із них через удар блискавки.
Пам'ятаю, що блискавка найчастіше, на які пожежі ми виїжджали, то виїжджали на гасіння окремо стоячих дерев, в які влучає блискавка. Також господарські будівлі страждали, рідше житлові будівлі страждали через пожежі, спричинені блискавкою. Ми побачили, що ця трагедія сталася, коли люди перебували на зупинці під час грози. Чи також порушено кримінальну справу в Івано-Франківській області саме через це? Чи люди безпосередньо порушили правила власної безпеки, на вашу думку? Як ми побачили в сюжеті, блискавку притягнуло високе дерево, яке стояло поруч із зупинкою. Насправді, ми завжди рекомендуємо людям не ховатися під окремо стоячими високими деревами. Ну, там була зупинка, вони просто не мали вибору. Йшов сильний дощ, і вони змушені були сховатися. Тобто, не можу сказати, що хтось винен, адже бувають така фатальні такі речі, які відбуваються не з людської вини. І, безперечно, на мою думку, це одна із них. Ну, окремо стоячих дерев треба сторонитися, як і металевих предметів, як і, от, якщо ви, наприклад, їдете на велосипеді чи на мотоциклі, також краще відійти подалі. Тут такі рекомендації ми завжди даємо. Я думаю, що я в тій передачі ще зупинюся. Як повідомили в обласному гідрометеоцентру, упродовж цього тижня на Тернопільщині ймовірні грози, також блискавка, град. Як поводитися жителям краю, щоб уникнути небезпеки саме під час сильних опадів, громовиці і блискавки? Якщо вас застала гроза на відкритій території, то шукайте заглиблення в землі, рів, канаву, якусь яму, щоб ви не були на височині. Обов'язково уникайте таких місць. Уникайте окремо стоячих дерев, води, водних об'єктів. Тобто не можна ні в якому разі плавати під час грози, під час блискавки, або перебувати поряд з великою кількістю води. Навіть якщо десь є якісь калюжі, то краще укритися в сухому місці. Якщо є кущі, тобто дерев високих немає, а кущі, то можна зайти туди і пригнутися, щоб ви не стояли на височині, тому що блискавка вражає в найвищі об'єкти. Звичайно, не можна користуватись мобільним телефоном. Завжди виключайте мобільний телефон зовсім, щоб він не притягнув розряду. Металеві речі також притягують блискавку, проводи під напругою. Також треба уникати, подальше триматися від лінії електропередач. І одним таким важливим фактором, зважайте на те, наскільки багато часу пройшло між блискавкою і ударом грому. Якщо часу багато, відповідно, громова хмара далеко від вас. Ну, якщо блиснуло і відразу ви почули грім, значить грозова хмара близько або безпосередньо над вами. Тоді треба більш ретельно шукати укриття. Де більш небезпечно перебувати під час грозових дощів? У сільській місцевості чи в міській? Чи можна так говорити? Насправді, в містах висотні будинки завжди обладнані громовідводом. У селах не завжди низькі одноповерхові будинки обладнуються громовідводом, хоча рекомендується все-таки всі будівлі обладнувати таким пристроєм, який би відводив розряд грому і перепускав його в землю. Небезпечно перебувати на височині, поблизу високих дерев, поблизу металевих предметів. Бажано укритися в приміщеннях, в будинках чи в спорудах. І також є свої нюанси. Якщо ви перебуваєте в приміщенні, закрийте вікна, двері, закрийте вентиляційні шляхи по можливості, вимкніть електрику, електричні прилади, щоб нічого не працювало, вимкніть мобільні телефони. Вважайте, щоб не спричинити протягу, тому що там, де є протяг, може якимось чином в приміщення потрапити кульова блискавка. От і ми зовсім недавно, 18 травня, на Тернопільщині, в Чортківському районі, в селі Джурин, мали такий випадок, що в приміщення через вентиляційний отвір залетіла кульова блискавка. Вона вибухнула в приміщенні, там такі ушкодження деякі завдала, і електричні прибори погоріли, і стіни були облущені, тобто наслідки вибуху були помітні. В приміщенні перебувало двоє дорослих і п'ятеро дітей, і дякувати Богу, всі вони живі та здорові. Вони там були оглушені тим вибухом блискавки, їх забрали в медичний заклад, обстежили, тобто фатальних наслідків для життя та здоров'я не завдала ця блискавка, проте такі речі можуть траплятися. Тому якщо йде гроза, зачиняйте вікна, двері, уникайте протягу.
також це дуже важливо. А ті випадки, які траплялися на Тернопільщині, коли, як Державна служба надзвичайних ситуацій повідомляла, що жінка, зокрема на Тернопільщині, загинула, коли сапала город, під час грози також люди пасли худобу, трагедія трапилася. Як в таких випадках поводитися людині, якщо вона на полі або з худобою, що потрібно робити, щоб вберегти себе від небезпеки? Ну, люди, які працювали на городі чи на полі, вони без сумніву бачили, що наближається гроза. Як правило, ніхто з нас особливо не надає такому значення. Адже та дощ попадає, нічого страшного не станеться. І дійсно, випадки загибелі від блискавки, вони є дуже рідкісні, дуже рідкісні. Зокрема, в минулому році два. В цьому році, дякувати Богу, жодного. Тому ці люди не могли передбачити такого, що саме в них влучить блискавка. Тобто жінка, яка сапала город, вона мала при собі тільки одну металеву сапу, маленький предмет, і вона не могла припустити, що цей предмет притягне блискавку. Ну, так сталося, розумієте, такі речі часом відбуваються. Тому люди, які перебувають на відкритій території, вони заради власної безпеки повинні покинути місце небезпечне, відкриту територію, а намагатися втекти швидко в приміщення. Але також є рекомендація не бігти під час грози, тому що коли ви біжите, розріджується повітря позаду вас, і це може притягнути кульову блискавку, і також може спричинити загибель або травмування. Тому фахівці рекомендують не рухатися надто швидко. То не бігти, йти помірним кроком, але йти швидко. Якщо ви бачите, що ви не встигаєте добігти до укриття, присядьте, схиліть голову і в якомусь заглибленому місці перебудьте ту грозу, перебудьте найгірший оцей етап, коли дійсно дуже гримить. Ну, як я вже сказала, звертайте увагу на те, скільки часу пройде між блискавкою і громом. То якщо хмара далеко, ви маєте час, ви можете втекти. Якщо це вже дуже близько над вами, тоді в заглибину якусь, бажано десь в кущі подалі від дерев, в якийсь рів заховатися. Але також слідкуйте, щоб там не було води, вода притягує блискавку теж. Тобто варто все ж таки шукати укриття, але стежити за тим, щоб не було поблизу високих дерев. Так, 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 звичайно. Укриття шукати. Якщо ви маєте досталь часу, тобто грозова хмара далеко, шукайте укриття десь в будинку. Якщо маєте мало часу, шукайте заглибину. Ну і ще можна пригадати те, що якщо ви в автомобілі знаходитесь, закрийте глухо вікна, двері і не виходьте з автомобіля. В автомобілі безпечно, тому що от на гумових колесах блискавка от вас не вб'є. Вона блискавка як електричний розряд, вона має йти звідкись і кудись. Тобто, щоб вона пройшла в землю, ну, мусить бути якесь заземлення. Якщо ви в автомобілі, то ви в безпеці. Головне не рухатися, а зупинитися на обочину і перечекати негоду. А що робити правильно свідкам події, зокрема, коли блискавка вже влучила? Свідкам необхідно в першу чергу викликати рятувальні служби, викликати швидку медичну допомогу для надання допомоги потерпілому. Якщо блискавка спричинила пожежу, звичайно, викликати бригаду Державної пожежно-рятувальної служби за номером 101. Повідомити поліцію за номером 102, тому що це є надзвичайна подія, яка потребує координації усіх сил. Якщо ви вмієте правильно надати медичну допомогу, звичайно, це треба робити. Перевірте, чи в людини є дихання, пульс, чи людина дихає, це основне питання. Якщо дихання відсутнє, приступайте до проведення реанімації, тобто непрямий масаж серця і штучне дихання для того, щоб відновити кровообіг, щоб мозок постійно мав доступ кисню, щоб не відбулася смерть. Як повідомила Державна служба з надзвичайних ситуацій України, цими вихідними стихія дещо натворила лиха у регіонах України. Чи обійшлося на Тернопільщині? Ну, таких значних руйнувань на Тернопільщині не було зафіксовано. Декілька листків шиферу було знято з однієї будівлі. От, ну, дякувати Богу, таких підтоплень радикальних також цими вихідними не спостерігалося. Ну, проте дійсно стихія лютує і вона не зупиняється. Ми маємо прогнози погоди, в яких йдеться про те, що і зливи, і гради, і дощі, ймовірні, і в подальшому. Тому мешканцям завжди рекомендуємо бути обачними, там, привести до порядку свої будівлі, відремонтувати, стоки зливні прочистити, що дуже важливо, чому в нас підтоплює житлові будівлі. Не завжди прочищені стічні канави і не продумано відтік води. От, там, може, це не буду казати, чия вина, але на це треба звертати увагу.
У селі Прошова Тернопільського району техногенна комісія з надзвичайних ситуацій підраховує наслідки негоди. 22 червня вода знесла дві нещодавно відновлені дороги, а також місток у цьому селі. Внаслідок зливи були підтоплені більше 10 домогосподарств. До ліквідації наслідків негоди рятувальників не залучали, бо не було потреби, повідомив голова техногенної комісії з надзвичайних ситуацій Олег Кохман. Ось так виглядає вулиця Костьольна після паводку. Ганна Гурель, яка проживає на цій вулиці, розповідає. Бачите, що зробилося? Камінь вкрало, міст забрало, ми його витягнули. Вон. Бог знає звідки. О, видно, доки вода. О, і понесло, і до сусідки, вон, по її березі вода. Як паводок руйнував дорогу, бачила і сусідка Ганни Гурелі Ірина Гайдай. Почали води течі, аж чорне тако перевертати, і все позмилювало. Ну що ж, текли вон де, ті її труби, всі, водяна труба, то все воно аж бурлило. Аж на газову трубу вон де вимолило зовсім, там перекопано було. Телефонні труби, телефонне пообривало. Староста села Прошова Ігор Прус показує місце у полі, де почала збиратися і звідки вода пішла на вулицю. Рок 70, грубий. Це як правильно ще? 30 метрів, бо там пишеться в квадрат. Отут збиралася вона 30, 40, 50 сантиметрів текла і тоді вже збиралася і текла по цій дорозі. Тут радикальні приймати міри для того, щоб ще такі, щоб дорогу не відновлювати, знову насипати, але щоб тут зробити якісь там чи ємкість, чи якісь блоки поставити, щоб вода поступово стікала, ні, раптово текла туди. Оце є земельні паї агрофірми «Медобори», і тут є приватизовані землі, то треба говорити з людьми. Тиждень тому після паводку на вулиці Костьольна відремонтували 200 метрів дороги. Зараз її знову треба відновлювати, каже керівник житлово-комунального господарства Великогаївської сільської ради Василь Гордій. В першу чергу треба знайти джерело накопичення такої великої кількості води і тоді вже приймати міри по витрачанню коштів, бо в іншому випадку немає сенсу витрачати кошти другий раз. За словами голови Великогаївської об'єднаної територіальної громади Олега Кохмана, необхідно відновити близько 100 метрів дороги на вулиці Костьольна. Гроші виділять з резервного фонду. Минулого разу, коли сталася ця проблема, дійсно біда для даного села, ми зібрали зразу сесію, на сесії виділили 200 тисяч на ремонт даної вулиці. Працює техногенна наша комісія, прорахують збитки, буде доведено до сесії, і в нас є резервний фонд, з якого виділяється на такі проблемні питання. Пані Ірино, чи обійшлося цими вихідними без нещасних випадків на водоймах краю? На жаль, щороку водна стихія забирає життя близько 4 десятків людей в нашій області. Зокрема, з початку цього року 14 людей загинуло на водних об'єктах, з них двоє дітей. Вчора о 5-й годині дня місцеві мешканці виявили тіло загиблого громадянина 1963 року народження у селі Жеребки Підволочиського району. Ймовірно, чоловік загинув внаслідок утоплення. Проте остаточну причину смерті вияснять після того, як проведуть судово-медичну експертизу. Наскільки часті такі випадки в області? На жаль, часті, тому що щотижня ми бачимо в довідці декілька людей загиблих. За моїми спостереженнями, чомусь в більшості гинуть чоловіки, і в більшості вони перебувають в стані алкогольного сп'яніння. Люди, відпочиваючи на водних об'єктах, часто вживають спиртне, не дотримуються порад рятувальників і йдуть плавати в стані алкогольного сп'яніння. Вони, можливо, не можуть тверезо оцінити обстановку, вони повні сил та енергії і думають, що можуть переплисти море, проте, можливо, запливають на глибину, можливо, судома ловить ногу, вони вже, на жаль, сказати причини не можуть.
але буває таке, що вони втрачають життя. Добре, коли поблизу є компанія, є друзі, є знайомі, які можуть швидко встигнути витягнути людину з води, надати першу медичну допомогу і врятувати життя. Дуже небезпечно, якщо люди відправляються до води наодинці, і ніхто не знає, де вони пішли, їх знаходять через декілька днів, як правило, шансів на порятунок вже немає. Тому, як йдете відпочивати на водойму, завжди йдіть разом з друзями, знайомими, з родичами, щоб не бути самому, і дотримуйтесь правил поведінки на воді. Як повідомили метеорологи обласного гідрометеоцентру, упродовж цього тижня на Тернопільщині зберігатиметься надзвичайна пожежна небезпека. Зокрема, йде мова про п'ятий рівень пожежної небезпеки. Що загалом це означає, що не можна робити в такий час? Ми завжди рекомендуємо людям і так наполегливо просимо в першу чергу бути обережними при використанні відкритого вогню на відкритих територіях, на природі, коли ви відпочиваєте, смажити шашлики чи розводити вогнище там собі для інших потреб. Будьте дуже обережними. Не робіть це поблизу лісів, поблизу особливо хвойних насаджень, тому що вони дуже легко спалахують. Розводьте вогнище правильно. Його потрібно обов'язково обкопати, робити це подалі від займистих речовин, від скирт сіна, від сухостою, від сухої трави, щоб вогонь не міг розповсюдитися. Під час відпочинку не дозволяйте дітям гратися з вогнем. Часто буває, що діти люблять підпалювати якісь там речі, салфетки, папір і бігати, носити це як з факелами і можуть підпалити як і ваші речі, так і сухі дерева. Чи сухості, суха трава теж може спалахувати. Тому застерігайте своїх дітей від необачного поводження з вогнем. Обов'язково, покинувши місце відпочинку, ретельно загасіть полум'я. Маєте воду, залийте водою. Не маєте, прикидайте землею, піском, просто прикопайте для того, щоб вогонь не міг розповсюдитися. Ну, зараз дощова погода, трава мокра, багато такої рослинності вогкої, тому невисока ймовірність, що на відкритій території вогонь розповсюдиться. Проте заходів безпеки потрібно дотримуватися дуже ретельно. Ну і мушу нагадати, що наближаються жнива. Поля достигають, зерно наливається, і цей пожежонебезпечний період є дуже важливим для як для цілої держави, так і для мешканців нашого краю, зокрема, оскільки при необачно кинутому недопалку можуть вигорати гектари зернових, які вже дозріли і вже от чекають збору. Тому під час жнив, під час збору врожаю особливо ретельно потрібно дотримуватись правил безпеки, не тільки з відкритим вогнем. Навіть бувають такі випадки, що коли люди засмічують узбіччя, кидають туди шкло, кидають різне сміття, може статися самозаймання. Це не часті випадки, проте вони бувають, коли шкло від розбитої пляшки сфокусує промінь на сухий якийсь листок чи папір, і тоді стається займання. Також будьте обережними, бережіть свою природу, оточення, не розкидайте таких речей, бо це може бути лихо подвійне, як для екології, так і з точки зору пожежної безпеки. Тож я дякую вам за участь у нашому ефірі. Нагадаю, що ми спілкувалися з речницею пожежно-рятувальної служби області Іриною Крупою. До зустрічі в ефірі. До побачення. Можно?